вашого зуб зняття і так виглядає до півчачені. Курва, так я думав, хоча пилом є. Оце ж як курва не є. Ще цього попікало. Запакувані музичку леганського, та мови всього є. Скоро на бахаму паєр, як його випалили. Випізд огульні. Огульні скурви, сільський йдеш на добру, такі купаю. Я та вже я хую, ломі венці всього купує. О, курва рушила. Пока бо нам курва так, я думаю, парасов випад. Спотурки, чекай. Можемо курва зложити. Добре є. Ну, огульні та. Пара я хую. Ауз добрий, поправи себе. Так? Ай, курва, катку. То есть это есть? То есть там курва, но... Карку? Пэтлоста. Вот поломали. Карка же курвы так. Чего я рука чапа курва, буду раздупся. А что, как попираем, все легко, то в одном месте, под варты в другом. Ой так, курва. Карпик я добив огненте. Рапі вже організує скуш, курва те. Часи, курва те. Майамі. І так, пані Ярко, дні маємо два. Ну, з моєї сторони, принаймні. Хочеш тиле ще курва чеше. Ми ще ніде запалити, то вже ходь.